Понеділка. В ефірі Бессарабія ТВ новини, в студії Олена Малий-Іван. Вітаю вас. Сьогодні у нашому випуску. 9 жовтня у Білгороді-Дністровській міськраді відбувся тренінг, на якому говорили про впровадження заходів з енергоефективності. На Болградщині демонтували монументи Леніну та Калініну, а на честь генерала Івана Інзова урочисто відкрили пам'ятник. Службові собаки допомагають українським прикордонникам виявляти порушників. Насиченими на спортивні змагання були минулі вихідні для жителів Аккерману та столиці Придунав'я. Про це та не тільки дивіться далі. Залишайтесь з нами та не перемикайтесь. 9 жовтня у Білгороді-Дністровській міськраді відбувся тренінг впровадження заходів з енергозбереження, реконструкції та модернізації багатоквартирних будинків. У заході взяли участь спеціалісти різних галузей, представники місцевої влади, комунальники та голови ОСББ. Перший крок на шляху до енергоефективності зробили мешканці Білгороді-Дністровського, які відвідали тренінг впровадження заходів з енергозбереження, реконструкції та модернізації багатоквартирних будинків, який проходив 9 жовтня у будівлі міськради. Наша основна задача, щоб в кожному домі було тепло, комфортно і уютно. Іменно для цього прошу вас слухати уважно. Ми готові услышати кожного із вас пропозиція, на основании которых мы хотим принять и разработать программу помощи ОСМД и программу по энергоэффективности для города Белгорода-Днестровского. Поэтому мнение каждого из вас для нас важно, оно будет услышано, но оно должно быть разумным. Організаторами цього семінару для голів ОСББ стали представники громадської організації «Мама-86 Одеса». Вони у сфері енергоефективності працюють вже понад 15 років. Основна мета тренінгу – донести до населення те, як можна покращити свої житлові умови. Сьогодні, на щастя, в Україні вже склалася така система, коли є і технологічні засоби, і фінансові інструменти для того, щоб і будинки, і люди, фізичні особи могли звернутися до банку, взяти кредит, скористатися механізмом рефінансування. Тобто сьогодні наше агентство з енергозбереження України компенсує до 40% витрат фізичних чи юридичних осіб на заходи з енергозбереження. Зустріч 9 жовтня між городянами та фахівцями мала більш інформаційний характер. Останні проводили різноманітні презентації, а голови ОСББ ставили хвилюючі їх питання. Як розповіла організатор цього заходу, такі тренінги варто проводити частіше. Ну, постарались наиболее емко все сферы, которые проблемные, можно так сказать, которые, правда, требуют большого вложения денег, охватить. Почему? Потому что тоже освещение мы не до конца понимаем, мне кажется, технологии. Протягом 3 годин спеціалісти та городяни обговорювали питання енергозбереження та економії. А ось наскільки ефективним буде це навчання та чи дасть воно якісь результати у подальшій роботі, дізнаємось пізніше. Олена Малий-Іван, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. На Болградщині демонтували пам'ятники Леніну та Калініну. Нагадаємо, відповідно до закону України про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, на території нашої держави необхідно було провести демонтаж відповідних пам'ятників до травня 2016 року. Через те, що Кубейська сільська рада на ці потреби кошти не виділяла, це не було зроблено у зазначений законом термін. Проте спільними зусиллями Одеської облдержадміністрації та Болградської РДА необхідне фінансування та спецтехніку знайшли та провели демонтаж пам'ятників Леніну та Калініну. До проведення робіт приєдналась місцева влада та мешканці села. Про це повідомили у прес-службі Болградської райдержадміністрації. 7 жовтня у Болграді відкрили пам'ятник засновнику міста генералу Івану Інзову.
Як повідомляють кореспонденти інтернет-видання «Траса Е-95», бронзовий бюст встановили напроти центрального входу в Спасо-Преображенський собор. Його автор – відомий одеський скульптор, народний художник України Олександр Токарєв. Цей монумент є точною копією того, що пропав в ті часи, коли південь Одещини тимчасово входить до складу Румунії. На урочисте відкриття зібралися місцеві жителі, а також чисельні поважні гості. Благочинний Болградського округу Стефан Турлак справив чин освячення пам'ятника, після чого присутні поклали квіти до його підніжжя. Виставки, зустрічі, святкова програма, покладання квітів до меморіалу слави та до стели Небесної Сотні. Всі ці заходи вже скоро будуть проходити до Дня захисника України, яке будуть відмічати 14 жовтня і у Білому місті на Дністрі. Розлогіше Тетяна Карпенко. 14 жовтня вся Україна буде відмічати свято «День захисника», яке було започатковане у 2015 році. У Білгород-Дністровському з початку цього місяця вже проходять різні заходи, каже Світлана Байло. Бібліотеки і наш краєзнавчий музей, це цільова аудиторія, шкільна та студентська молодь, заходи вже проводяться. Тому що з 3 жовтня на базі кімнати бойової слави на меморіалі слави відкрито виставку «Щоденник солдата АТО», і там проводиться цикл музейних уроків, які називаються «Герої не вмирають». Вже наша учнівська і студентська молодь приходить. Запрошуємо всіх відвідати такі музейні уроки. Уроки мужності, зустрічі з учасниками АТО та виставки відбуваються у всіх бібліотеках міста. До Дня захисника проведуть і мистецький фестиваль «Голос молоді» у 4 номінаціях. Номінація «Поети-аматори» з патріотичними віршами, це номінація «Образотворче мистецтво», малюнки на тему «Україна», «День захисника України», обов'язкова така номінація як «Вокал» і виконання патріотичної пісні, і зовсім нова для нашого, мабуть, міста номінація – це відеоролік з патріотичної тематики «Україна – це ми» для молоді. І в цьому році цей фестиваль пройде 12 жовтня з 16 години в Центрі культури та дозвілля. Вже всі заявки подані, понад 20 малюнків, є відеоролики, дуже активно приймають участь наші студенти і старшокласники, є поети молоді, які подали свої заявки. Учасників багато та, звісно, будуть і достойні нагороди, відмітила Світлана Байло. А більш масові заходи пройдуть 14 жовтня. Почнуться вони з покладання квітів на меморіалі слави та біля стели Небесної Сотні. В 11 годин у Центрі культури та дозвілля відбудеться урочиста програма. Цьому буде передувати також виставка військової техніки та обмундирування, яка розташується цей раз біля Центру культури та дозвілля по вулиці Жовтневій від Шевченко до Ушакова. Тобто можна буде за півгодини до заходу прийти, подивитися виставку, послухати духовий оркестр, який буде розважати наших захисників і городян, а також жителів району перед Центром культури та дозвілля. Отож, у Білгород-Дністровському відділі культури запрошують усіх городян приєднатися до урочистостей та привітати наших захисників зі святом. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ. У Болградському районі службовий спаніель допоміг прикордонникам. Цими вихідними в пункт пропуску «Табаки» на виїзд з України прибув автобус з сполученням «Ізмаїл-Кишенів». В ньому до сусідньої держави прямував і 37-річний українець, до речі, мешканець столиці Придунав'я. Під час прикордонно-митного оформлення на його багаж спрацював собака. В ході поглибленого огляду в пачці із цигарками правоохоронцями було виявлено майже 1 грам речовини рослинного походження, попередньо марихуану. Мандрівника та пакунок із зіллям передали поліціантам Болградського відділення. Білгород-Дністровські прикордонники завдяки службовому собаці виявили зброю.
Цими вихідними до пункту пропуску «Маяки» на виїзд з України прибув легковий автомобіль марки «Шкода» української реєстрації під керуванням теж громадянина України. Спільна прикордонно-митна група здійснила огляд даного автомобіля. Під час цієї стандартної процедури відбулось спрацювання службової собаки-прикордонників, яка навчена виявляти зброю та боєприпаси. В подальшому в цьому ж автомобілі в підлокітнику між сидінням пасажира та водія було виявлено пістолет травматичної дії та 13 набоїв до нього. Відповідно, пістолет та набої були вилучені правоохоронними органами. І, так би мовити, вже обезброєний 53-річний громадянин України переслідував встановленим порядком на території Республіки Молдова. На стадіоні Білгород-Дністровського чимало питань, вирішення яких турбує місцевих мешканців. Лише одна трибуна поки що більш-менш приведена до ладу. Цього року планується ремонт другої. А що ж до відновлення туалету, яким користуються учні навчальних закладів під час занять фізичною культурою? Довгий час він не працює. Стадіон у Білгород-Дністровському. Жителі міста, учні навчальних закладів приходять сюди майже щодня, аби тримати себе у формі. Але тривалий час тут не працює туалет. Постає питання, наскільки комфортно городянам займатися спортом у таких умовах. В силу того, що я займаюся ветеранським спортом, я був во многих странах, не тільки Європи, були в Азії. Більше всього мені, кстати, понравилось в Азії. Там питання цей дуже легко рішається і они понимают, что это потребности человека, которые необходимо где-то делать. И буквально вот я был на одном спортивном объекте, там по всему кругу, по всему периметру стадиона стоят через каждые там 30-60 метров туалеты. И туалеты, поверьте мне, такие серьезные, с автоматическими, с электрическими там унитазами. То есть там хорошо, тут же там и душова є, тобто там все чітко зроблено. Вже не перший день відсутність звичайних та необхідних умов турбує відвідувачів стадіону. Про причини, з яких не працює туалет, не чуток знають працівники центральної арени міста і комунальники. У нас підключили к нашому туалету, підключили дома рядом, які знаходяться, і топ-диспансер, який тут знаходиться. І все, що бросають жителі цих домів, все у нас це сам забивається все время этот туалет. Немножечко неправильно он сделан, уклон этого туалета не на нужном уровне, поэтому он все время забивается. Мы все время обращаемся в водоканал, они приезжают, чистят его вместе с нашим сантехником, но в последнее время результат это ничего не дало. Или там бутылка попала, или что. Поэтому для тех людей, которые занимаются здесь на стадионе, кроме спортивной школы, конечно, проблема туалета всегда существовала. Дія Павлина зазначає, що не всі любителі спорту відчувають незручності, пов'язані з відсутністю звичайного туалету на території стадіону. Деяким з них пощастило більш, ніж пересічним відвідувачам. Ми вийшли з цього положення. В принципі, у нас в тренажерному залі є для спортивної школи, для тренувань у нас є туалети, для легкоатлетів у нас в тренажерному залі, для футболістів ми зробили туалет тут в роздівалках. В принципі, наші спортсмени не користуються цим туалетом. Місцева влада теж розуміє потреби городян. Та навіть вже готували документи щодо ремонту туалету. Але через брак коштів роботи так і не почалися. В минулому році його проєктно-смітна документація була вже готова і сума виходила, так скажемо, на гора, виходила сума десь около 700 тисяч. То от це було в минулому році, то зараз, ви знаєте, ціни ростуть. К сожалению, у нас така економіка, що сложно удержать на месте то, что хотелось бы. И подорожали материалы чуть ли не в два раза. Это металл, бетон, кирпич, все. И можете представить, сколько эта смета сейчас уже выплывет. Да? Где-то было 700 тисяч, а я думаю, під мільйон стане. Тим часом на стадіоні очікують зміни на краще. Мабуть, існує певний сенс у тому, аби не гаяти часу та зробити сприятливими умови перебування на головній спортивній арені міста для усіх відвідувачів. Тетяна Коваль, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. На Одещині затримали перевертня в погонах та слугу народу.
Як повідомляють в прес-службі Генпрокуратури України, встановлено, що заступник керівника Ізмаїльської місцевої прокуратури за попередньою змовою з депутатом Одеської обласної ради упродовж червня-вересня вимагали у директора одного з підприємств хабар в розмірі 40 тисяч доларів США. Ці гроші зловмисники розраховували отримати за те, що не будуть перешкоджати бізнесмену у вирощуванні зернових культур. Оперативники затримали їх після того, як хабарники отримали гроші. Досудове розслідування триває, йдеться в повідомленні. У минулі вихідні у Біломісті на Дністрі в спорткомплексі «Олімп» вперше відбувся Кубок Одеської області зі змішаних єдиноборств ММА та козацькому двобою. Більш ніж 150 бійців з різних куточків Одещини боролися за звання найсильніших та найспритніших. Як пройшли змагання, дивіться в сюжеті Тетяни Коваль. 8 жовтня спорткомплекс «Олімп», що у Білгородністровському, був переповнений вщент. З самого ранку поціновичі видовищних боїв займають місця, аби побачити яскраві поєдинки в клітці. Тут відбувся Кубок Одеської області зі змішаних єдиноборств ММА. Більш ніж 150 спортсменів Закерману, Ізмаїлу, Арцизу, Одеси, Миколаєва прийняли в ньому участь. Тут зараз проходять два турніри, значить, по казачому двобою область і по ММА. Казачий двобій – це більше дитячий розв'язок. Сдел, там правила очень мягкие, там с 8 лет. Вот. А те, кто уже постарше, уже начиная с возраста 12-11 лет, они уже как бы ММА. Поэтому мы, в принципе, и поставили клетку для того, чтобы октагон, для того, чтобы ребята уже привыкали и знали, где и как, прочувствовали на себе. Вот. По чуть-чуть, понемножку, все больше и больше привлекается народу к этому спорту. Все больше и больше наши родители начинают понимать, что здоровый образ жизни – это как бы основополагающее нашего общества. Цей Кубок області в Екермані проходив вперше. За правилами козацького двобою юні спортсмени провели на татамі 2 раунди по 2 хвилини. А більш досвідчені бійці билися в октагоні в залежності від віку – 2 періоди по 3 хвилини та 3 схватки по 2 хвилини. Ми сьогодні проводимо відбори. Соревнования на чемпионат Украины по казахскому двубию, которое состоится в Киеве 15 октября, и на Кубок Украины по взрослым, которое по смешанным единоборствам ММА, которое состоится в Днепре 21 октября. Змішані єдиноборства здебільшого популярні серед представників сильної статі, але зустрічаються і спортсмени прекрасної половини людства. Ось ця тендітна дівчинка з Арцизу почала захоплюватися бойовим мистецтвом усього 1,5 року тому. А до цього, уявіть собі, вони займались музикою. Мені цей спорт набагато цікавіший, ніж музика, тому... Чим? Не знаю. Музика – це якось нудно, а спорт – це адреналін, можна так сказати. К нам в школу з показанням приїхав клуб «Афгані Десант», і мене дуже це заінтересувало, я вирішила к ним ходити. Я приймала участь на Кубки України, Кубки Європи, Кубки міра. І як? Ну, на Кубке мира 2 золотых, на Кубке Европы золото и серебро, а на Кубке Украины серебро. Микола приехал на змагання з Ізмаїлу. Цей турнір для нього був дебютний. В октагоні хлопець зустрівся з більш досвідченим бійцем за Керману Максимом Царенко. За результатами 2 раундів цей поєдинок він, на жаль, програв. Ну, он, конечно, я даже не знаю, пока по силе, но он немного сильнее меня, но из-за того, что я совершил глупость, я мог его выиграть. Просто был мой первый бой, я немножечко не соображал. Так как получил пару хороших ударов, было головокружение, немножечко усталость. Поэтому у меня был шанс его выиграть, но я злопил и проиграл. Но надеюсь, что в следующий раз такого не будет. В чем глупость состояла? В чем моя глупость? То, что я не слышал тренера. Мне объяснял, что нужно делать, а из-за того, что я растерялся, было мало сил, и мне не получилось сделать то, что мне сказали. Сергій – боєць з Білгород-Дністровського, у минулому – боксер. Виступав у ваговій категорії 95+. Не дивлячись на те, що для нього цей турнір теж дебютний, він зумів стати найкращим та завоював золото. Настроєно, прежде всего, хорошо себе показати, провести нормальний бой, отримати якийсь опыт. Прежде всего, це для опыта, потому что смешанными я начал заниматься совсем недавно, и такую базу техническую, как броски, там, болевые удушающие приемы, еще достаточно плохо освоил. За результатами змагань спортсменам з Білгород-Дністровського вдалося завоювати 2 золота, 2 срібла та 1 бронзу. В командному заліку лідером став клуб з Одеси. Усіх призерів нагородили кубками, медалями та грамотами. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.
Минулими вихідними у Білгород-Дністровському відбулися змагання зі спортивної акробатики «Акерманська осінь». Хлопці та дівчата з різних куточків України боролися за першість у турнірі. Подробиці в сюжеті. У Білгород-Дністровському на базі 11-ї школи з 6 по 8 жовтня проходив всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики «Акерманська осінь». Поборотися за пальму першості приїхали хлопці та дівчата з різних куточків нашої держави віком до 18 років. Цього разу визначав переможців Михайло Сорочан, тренер майбутніх чемпіонів. Это юношеские соревнования по акробатике, которые мы организовываем в городе Белгород-Днестровского практически постоянно, просто они назывались по-другому. Сейчас мы их назвали «Акерманская осень». Приезжают наши друзья, тренеры из других городов, кто хочет приехать. Сегодня были у нас город Николаев, Киев, Винница, Умань, Березовка и Белгород-Днестровский. На килимі у Акермані зібралися вихованці престижних спортивних шкіл України. Алла тренує акробатів Миколаєва майже 30 років. У нас одна із старіших школ на Україні, ДСШ-1. І у нас діти участвували і в чемпіонатах міра, і Європи, і всемірні ігри, чемпіони всемірних ігор, дві наших четвірки. Пара була призерами чемпіонату Європи, смішна пара. Сюди ми привезли малышей перший раз, з чого діти починають спробувати. У нас дуже крупна і сильна школа. Ми боремося на Україні зі всіми командами. Ганна зі своєю партнеркою брала участь у багатьох змаганнях та посідала призові місця. Дівчина мріє про високі досягнення та яскраве спортивне майбутнє. Я займаюся вже спортивною акробатикою на протяжении 5 лет. Мені дуже подобається, я дуже люблю ходити на тренування, учити нові елементи. Можна сказати, це моя вторая життя. І мені дуже подобається, я люблю те, чим я займаюсь. І це... Не тільки юні акробати із захватом розповідають про свої враження від змагань та від цього вишуканого виду спорту, а й батьки майбутніх чемпіонів. Вони дуже люблять цей вид спорту, вони живуть їм. Це у них школа і тренування, вже нічого не заботить. Про переваги заняття спортом розповідає учасниця змагань за керману, яка разом з подругами посіла друге місце у своїй категорії. Мне нравится заниматься этим видом спорта, он очень интересен, всегда весело, не скучно. Нравится путешествовать по разным городам. Каждый раз все больше и больше новых людей, новых лиц. Все больше интереснее ездить на соревнования, ну и занимать там места призовые. Протягом 3 днів юні українські акробати демонстрували власні досягнення у цьому видовищному та яскравому виді спорту. Гімнасти, які виступили з кращими результатами, отримали грамоти та медалі. Але біле місто на Дністрі назавжди залишиться в їх серцях. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бесарабія ТВ. Ярмарок щедрості та таланту відбувся 7 жовтня у селі Саф'яни. Було представлено 19 сіл Ізмаїльщини. Гостей зустрічали колоритними садибами, прикрашеними національною символікою, яскравими костюмами та щедрими столами з бесарабськими стравами і молодим вином. Концертна програма, торгівля сільгоспродукцією і частування юшкою – все для того, аби ніхто не нудьгував. Ізмаїльська міськрада надала обладнання для святкового концерту, а також продовжили додатковий автобусний маршрут номер 17, який привозив городян до місця проведення ярмарку. Більш докладніше про захід дивіться у наших наступних випусках. Ветеранський рух серед волейболістів поширився по всьому світу. Енергійні люди у віці 40+ доводять, що спортивні досягнення підвладні не тільки молодим. Галина Величко продовжить тему. Протягом 3 днів з 5 по 7 жовтня в спортивному комплексі «Портовик» проходив ювілейний 20-й міжнародний турнір з волейболу серед ветеранів «Летючий м'яч». Ці традиційні змагання присвятили святкуванню 427-й річниці з дня існування Ізмаїлу. В цьому році проводимо 20-й ювілейний турнір по волейболу серед мужських і жінських команд. В цьому році приїхало 10 команд. В цілому проходить турнір на високому ресурсному рівні, команди грають з великим задоволенням. Всі життєрадості, тому що і погода нас устраює.
Цього року в турнірі взяли участь 10 команд з різних країн – України, Молдови, Латвії і Болгарії. Спортсменів привітали почесні гості – олімпійський чемпіон Володимир Іванов, директор ДЮ США номер 1, головний суддя змагань Анатолій Жилєв і начальник міського відділу у справ сім'ї, молоді та спорту Олексій Морев. Турнір в Ізмаїлі – це і украшення міста, і всі ветерани волейболу стремляться сюди попасти, і з-за границі, і з України, тому що тут є група ентузіастів, його величество команда, яка вже 20 років проводить на високому рівні цей турнір на кубок Ізмаїла. Помимо чистого волейболу, видите, прекрасна погода, люди мають можливість і відпочити, пообщатися, поспілкуватися. Вот. І дійсно, тут край благодатний, Бессарабія, тут і люди приємні. І що цікаво, я в цьому році, я часто приїжджав сюди, дороги стали намного краще. Від імені міського голови до учасників звернувся заступник мера Сергій Баткілін. Мені городського голови Андрія Вячеславовича Абрамченка, городського совету исполнительного комитета, поздравляю вас с начала замечательного турнира ветеранов 20-го юбилея и желаем вам спортивной удачи и хорошего отдыха в нашем любимом городе. Ізмаїльчани тепло привітали гостей та вручили їм дари української Бессарабії – налиті сонцем смачні фрукти. З танцювальним подарунком виступали вихованки народного колективу «Радуга» Палацу дітей та юнацтва та молоді, а також юні грації відділення гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Після фінальних ігор були визначені переможці 20-го міжнародного традиційного турніру з волейболу серед ветеранів «Летючий м'яч». Всі вони отримали медалі та оригінальні кубки, які виготовили спеціально до дня народження Ізмаїлу. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували мої колеги в перший день робочого тижня. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе!